капець. Носесе трік. А! Никайте. Ну, як це називати? Видите його? Попробувати його забити? Ну, капець. Ха. Що чинити? Мій хейтер. Та їх тут 4 дасть. Інде 2. Та й тот із прапором. Фух. Що кажете? Пробуємо їх забити? Видав, треба. У мене вже є якась броня. Вони ся розділили. Ж в мене лука не є. Це вже дораз вечір буде, ні? Де сонце? Де сонце? А, ні, це ще день. Гар. А де тот пропав? -1. Ого. Що він такий слабий? Він такий слабий, та як дораз усіх заунадів. Де тот? Так, і б мені тут фраси всякі не появляли вночі. То це задеспаунив чи що? Це пішов плавати дрибом. Задеспаунився, вдав. А, і це все? Капець. А я так стресував.